І саме зараз, друзі, час послухати справжній хіт, який, я впевнений, ви зможете підспівати нашій маленькій талановитій учасниці концерту. Міленіта на цій сцені вже з'являється разом зі студією танцю «Коло руху» під ваші оплески. Добрий день, everybody, хочу сказати всім вам, буде в нас перемога, про що кажу всім ворогам. Україна буде, Україна жива, Україна буде жити до кінця. Ukraine will be, Ukraine it's alive, Ukraine will live to the end. Лютого о 5 годині біда. Ворог напав на Україну, в нашій країні війна. Хлопці військові нас захищають від ворожих ракет до кінця. І все бумерангом вернеться навколо, за наші руїни та сплат сповна. Україна буде, Україна жива, Україна буде жити до кінця. Ukraine will be, Ukraine it's alive, Ukraine will live to the end. Всі люди злякалися, але не втекли. Почали можна триматись усі. Ми сильний народ, ми здолаємо все. Будем разом триматись, відбудуємо все. Україна буде, Україна жива, Україна буде жити до кінця. Ukraine will be, Ukraine it's alive, Ukraine will live to the end. Україна буде, Україна жива, Україна буде жити до кінця.